Дуже просто, оскільки Росія висуває це як умову організації нормандського саміту. Чому висуває, зрозуміло. Оскільки вона хоче висмикнути тільки одне питання – прийти до особливого статусу на російських умовах. І все. Без безпеки і без підготовки до вільних і чесних виборів, залишити Донбас під своїм контролем. Потім інкорпорувати цей Донбас в Україну, як троянського коня. Потім, оскільки кому вона видає ці всі паспорти, поєднати Донбас, тобто розширити Донбас, потім дестабілізувати всю іншу Україну і реалізувати модель федералізації. Що було з формули Штайнмайєра? Просто розповідаю цю історію. Штайнмайєр висунув просто ідею. Ця ідея полягає в тому, щоб елементи особливого статусу були після вільних і чесних виборів. Потім була міністерська зустріч, така, де ми, напевно, там декілька годин обговорювали ці всі елементи, юридично і політично. Ні до чого не прийшли, оскільки у Лаврова була така позиція. Ніяких критеріїв ОБСЄ, ніяких українських ЗМІ, ніяких українських партій, ніяких умов, голосування тимчасово переміщених осіб, взагалі ми не хочемо про це чути, і все. Після того Франк-Вальтер Штайнмайєр і Лоран Фабіус сказали, ну окей, давайте ми підготуємо листа. Підготували його в основному наші німецькі друзі, але разом з французькими. І надіслали на мою адресу і на адресу Лаврова. Ми були готові з цим працювати, оскільки там була викладена логіка. Спочатку безпека, потім підготовка до нормальних виборів, потім відповідні розмови про елементи особливого статусу. Тому я ще раз кажу, я це сказав за останні 7 днів, напевно, але ще раз кажу, це важливо. От будь-яке формулювання формули Штайнмайєра, от таке, чи таке, чи таке, якщо воно висмикнуто з контексту, без логіки, без плану дій, з послідовністю і гарантіями, немає жодного сенсу. Якщо ми не домовились, як прийти до нормальних виборів, то говорити про подальше немає сенсу. І це все дуже простий російський трюк, щоб особливий статус, а потім, відповідно, плюс я думаю, що там навколо того є план ще зорганізувати якусь економічну зону, зробити її чорною діркою в Росії, там будуть невідомі операції. Все це приблизно нам російські плани відомі. Тому нема ніякої концепції формули Штайнмайєра, нема ніякого погодженого формулювання. Взагалі, сама логіка, що спочатку вільні і чесні вибори, а потім елементи особливого статусу, але якийсь особливий підхід до окупованої частини після того, як там буде вибрана законна українська влада, потрібен. Оскільки там потрібно буде особливий економічний підхід, потрібно буде відбудовувати це все зруйноване. Якась безпека, так далі і так далі. Але говорити про це, ми ж не можемо говорити з окупаційними адміністраціями. От після виборів будуть нормальні вибори, будемо і говорити про ці елементи. Тобто, от так і має бути побудована логіка. А якщо формулу Штайнмайєра от так, вибач, я дуже довго про це говорив, це не має жодного сенсу, це не погане і не добре, це взагалі немає ніякого сенсу. Оторвана від життя. Це взагалі якась дурниця, яку взагалі і обговорювати нема сенсу. В принципі. От ви сказали про те, що це руська хитрость така, да? Трюк. А от руський трюк. А от то, що Вадим Пристайко, ваш приємник на посту министра иностранных дел Украины, говорит об этой формуле и сначала говорит, что мы типа я одобрил ее, а потом делегацию Украины не подписывает вот этот русский подход, да? Это украинский такой трюк, чтобы показать Западу, что Путин не договороспособен. Вот многие так это оценивают. Например, я слышу такие оценки, что вот эти типа шаги открытости украинского правительства, вот мы готовы на нормальные там урегулирования, но Путин не готов, посмотрите. От що би я зробив? Я про це багато говорив. Я вважаю, що нам потрібна дуже проактивна, дуже така позиція.
От Путін постійно піднімає ставки. Він відтягує саміт нормандського формату, продовжує обстріли. От все, що він робить постійно. Я би сказав дуже просто. Я б теж підняв ставки. Я сказав би, ми готові на це. І це амбітно. Але для того Путін має виконати 1, 2, 3. Я свідомо не буду казати, що 1, 2, 3, оскільки це предмет переговорного процесу. От виконає, ми йдемо вперед. І сказати всім нашим західним партнерам, от давайте тепер тиснути на Путіна для того, щоб він це виконав, оскільки ми готові на амбітний підхід. Але і він має виконати, і це чітко потрібно перевірити, що і як він виконує. Так, може, так і відбувається. Поки що я цього не бачу, але подивимось.